прямо фортеця. А у мене ще сюрприз по дорозі. Пробився, а тут болото. Це кінець. Наступний день життя на землі. Кіровоградська область. Сонячний день березня. Я з велосипедом. Сьогодні маю дві мети. Перша і основна — це відпочити морально після зимових днів затяжних, після квартирного життя, після роботи за комп'ютером. Друга мета — це дослідження України в тому стилі, в якому це роблю я. Поля, ліси, села. Ну і транслювання все це у відео. Сьогоднішня ціль — це два села Кіровоградської області, які знаходяться прямо на кордоні з Полтавської області. Вони майже закинуті або закинуті. Це мені треба вияснити. Отже ж, буде 85 кілометрів мінімум, якщо все буде добре. Або більше 90-95, якщо щось піде не за планом. Бо є дуже висока ймовірність цього. Все ж таки березень, от як зараз сніг, по полям ще бруд. Можу блукати. Вже на під'їзді до сел, якщо все буде добре, назву їх назви. Можливо, трохи додаткової інформації надам. Тож, сьогоднішньому дні мені успіхів, а вам гарного перегляду. Ну і ось типовий березень в усій красі. Була дорога, тепер болото. Буду зараз обходити. Сміттєзвалище стихійне біля одного з сіл, і люди ковиряються в смітті. Напевно, з села. Ось така реальність. Оце масштаби. Зверху залізнична колія. Тут прямо фортеця. І далі воно каскадом виходить. Далі по низинам йде. Вийшов я з тунелю, а пішки я спускаюсь звідти. Зараз мені через ці хащі в ту сторону лізти і десь скоро, може не скоро, вийти на асфальтовану дорогу, пересікати і буду. Добре, що хоч трохи ґрунт просох за останні дні. Я б не виліз би тут. Знаходжусь на Височині зараз. Вон відкривається панорама на весь Кременчук. І правіше
Горішні Плавні місто. Зараз мені спуститися і вздовж колії далі рухатись в сторону дороги асфальтованої. Дуже сильно відстаю по часу. Нормально, спустився. Спустився. Фух. Ось така краса на шляху зустрічається. На карті нічого нема. Бо це не озеро, не ставок. Просто після паводку вода постікала, ще поки зберігається. Початок, кінець літа і води тут вже не буде. Отже ж, я пересік асфальтовану дорогу Кременчук-Кропивницький. Знову хащі, поля. І я втрачаю впевненість в тому, що я сьогодні доїду. Зараз перепочину, взяв аж 2 банани на обід. Один зараз їм. Хвилин 5 відпочиваю і треба їхати далі. Маю лазити, на жаль, такими хащами, бо є ділянки дуже небезпечні, що і з велосипеда можуть збити, затягти, і якщо ще опір чинити, наприклад, то і забити можуть і до смерті. До речі, треба дружині моїй інструкцію якусь дати на такий випадок, щоб, якщо що, якесь прощальне відео з вами, з іншої сторони, кому я треба, 130 підписникам своїм. Може з них 5 там якось ще звернуть увагу на це відео, ще 2 якось неділю походять з думкою, з пам'яттю і все. Потім назавжди я зникаю в пам'яті людей. Та що казати, і рідні з часом зникають. Хто з вас, наприклад, пам'ятає там про бабу свою чи про діда, або пра-пра, то в кращому випадку залишиться після нас надпис на табличці на нашій і все. Так, навіть з пам'яті зникнемо. Знову мене в цю тему тягне. Все, відпочиваю, курс на село. На шляху в посадці ось такий галечик лежить. Це вже тут зовсім недалеко село, його видно вже, село Онуфріївка. Дуже цікаве село і є що показати, але не в даний час. В даний момент я його трохи по краю зайду, хоча я не планував, але щоб трохи пришвидшити, спробую. А ось подивіться, що може вода робити, як руйнувати дорогу, наприклад. Повноцінний струмок. А ось і українська фауна. Вони оленята стояли і вже втекли, забігли в посадку. І ось лужа і 3 лебеді плавають. І знову пішки. Ну що ж, це кінець. Ось що тут відбувається. А тут болото. Я до останнього йшов вперед.
сподіваючись, що мій маршрут пройде. Я ще на півшляху сказав собі, якщо я десь заблукаю чи щось таке, по часу бачу, що не встигаю і краще повернусь. Але все йшло важко, але вперед я йшов. Але це вже край. І знаєте, що найбільш мене розчаровує? Те, що тут перейти лісосмуга і починається село перше. І при цьому сонце вже потроху зараз почне сідати. А ще шлях назад. Така ситуація. Ну що ж, я проліз все ж таки. Трохи далі пройшов. Знайшов прохідне місце і виліз. Але питання, навіщо? Я не знаю. Он лісосмуга, вниз іде і там село починається. Але ж бачу, дорога вся в снігу. Тут ще не розтаяло. Бачу, сонце сідає. Ну і відчуваю, що вже немає сил. Ну а все ж хочеться, якщо заїжджати в село, то неспішно показати, самому подивитися. Просто немає сенсу їхати, тим паче, що я планував 2 села, вони тут поруч знаходяться. Зараз аналізую, я не впевнений, що коли просохне, я подолаю цей маршрут. Це треба літо, рано вранці виїжджати і світовий день подовше йде, по максимуму можливо тоді, можливо, я не знаю. В будь-якому випадку знову я впевнився, наскільки реалії важче, ніж в голові, що по маршруту здавалося буде легше. Що в цілому треба прийняти сьогоднішню ситуацію в Україні. Що не можу я нормально виїжджати. Найближчі всі села я вже показав. Хочеться чогось нового самому в житті відчути. Тому такі спроби я роблю. Але такі спроби, як виявилось, дуже важко даються. Треба це прийняти. Зі своєї сторони я зробив все, що міг. Вперто, наполегливо їхав, йшов з надією, що встигну хоча б в одне село. Але в цілому 2 мети виконано. Так, без дослідження саме сіл. Але вже що є, і те добре. Зараз, на жаль, вже приходиться думати про шлях назад, враховуючи, наскільки важко було сюди доїхати. Деякі помилки я все ж врахую, але в цілому буде важко, приїду дуже пізно і буду декілька днів відходити. Цієї поїздки мені достатньо. Мені достатньо. На місяць мене вистачить мого стану. Ну і наостанок, під захід сонця, хочеться сказати глядачам: живіть, поки живеться, поки є якась можливість побачити, що відбувається в країні, в світі. До зустрічі, сподіваюся. А у мене ще сюрприз по дорозі. Пробився. Зараз буду міняти запаску.